Добрий вечір. У прямому ефірі телеканалу ТВА. І сьогодні про головне. Говоримо про найголовніші події та явища сьогоднішнього дня, 25 лютого, вівторка. Для початку традиційно про найпопулярніші новини від нашого сайту tvai.ua. 25 лютого, тобто сьогодні, стартувала президентська виборча кампанія в Україні. Верховна Рада призначила дочасні вибори столичного міського голови та Київради на 25 травня разом з президентськими. Андрій Клюєв подав у відставку з посади глави президентської адміністрації. Рада просить Гаагський суд притягнути Віктора Януковича до відповідальності. Руслана не планує брати участь у новому уряді України. Більше новин читайте та дивіться на нашому сайті tvai.ua. Ну а почну з тієї інформації, яку озвучив сьогодні у Верховній Раді генпрокурор Олег Махніцький. Він заявив про те, що екс-президент Янукович оголошений у розшук. Далі цитата. Можу повідомити, що повідомлено про підозру колишньому президенту Віктору Януковичу. Він оголошений у розшук. Стаття «Масові вбивства людей», тобто стаття 115, частина 1 «Умисне вбивство з обтяжуючими обставинами», заявив Махніцький. Генпрокурор підкреслив, що розшуком Януковича займаються оперативно-розшукові підрозділи Служби безпеки і Міністерства внутрішніх справ України. При цьому, відповідаючи на запитання про те, чи оголошені в розшук екс-генпрокурор Віктор Пшонка та екс-глава МВС Віталій Захарченко і інші колишні високопосадові особи, виконувач обов'язків генпрокурора сказав, справа порушена за фактами вбивств, у них фігурує близько 50 людей, у цей час, можливо, буде і більше. Будемо говорити сьогодні під час програми про кримінальну відповідальність колишньої влади, а також про відповідальність влади нової, про те, як сьогодні ухвалюються закони та постанови Верховної Ради, чи буде в Україні люстрація та чи загрожує Україні зовнішня небезпека у зв'язку з проявами сепаратизму, зокрема на Сході та в Криму. Говоритимемо з нашими гостями. Це Ольга Сікора, нардеп фракція ВО «Батьківщина». Вона трошки запізнюється, зараз з'явиться. Ірина Гращенко, нардеп фракція «Удар». Михайло Головко, народний депутат фракція ВО «Свобода». Анжеліка Лабунська, нардеп позафракційна. Сергій Лабазюк, народний депутат також позафракційний. Степан Гавриш, віце-спікер Верховної Ради України 2000-2002 року. Друзі, я вас всіх вітаю. Відразу запрошую до слова пана Степана Гавриша і пані Ірину Гращенко. Будь ласка, до наших пюпітрів. А поки ви йдете до пюпітрів, я сьогодні от в інтернеті дуже багато часу провів і, зайшовши на сайт Міністерства юстиції, прочитав дуже коротку інформацію про те, що Міністерство юстиції України працює в штатному режимі. А поруч побачив фотографію усміхненої Олени Леонідівни Лукаш, яка і досі значиться як міністр юстиції, тобто посідає цю поважну посаду в поважній, дуже поважному міністерському кріслі нової України. Давайте подивимося, що говорила Олена Леонідівна Лукаш у четвер, 20 числа, в той самий кривавий четвер, коли на Майдані загинули кілька десятків бійців Небесної Сотні. Давайте відео. Президент України закликав Яценюка, Кличка, Тягнебука відмежуватись від закликів до радикальних дій та відмежуватись від підтримки радикалів. Президент України закликав негайно припинити збройне протистояння, скласти зброю і здатися правоохоронним органам, тим, хто сьогодні порушив закон та провокує громадянське протистояння. Від цього дня озвучення цієї цитати пройшло вже 5 діб. Досі Олена Лукаш залишається на посаді міністра юстиції. Пані Ірино, чому так стається? Як працює Верховна Рада, що люди, які безпосередньо були причетні до, ну, принаймні, озвучення позиції щодо знищення, фізичного знищення Майдану, досі залишаються на своїх посадах, принаймні, ну, офіційний сайт Міністерства юстиції, який каже, що Мін'юст працює в штатному режимі, досі подає фотографію цієї людини? Ну, це означає, що не працює весь Міністерство юстиції, все так само, як і інше міністерство відомства. Я хотілося б звернутися до всіх громадян України взагалі, щоб уявити собі ту міру безчинства, от в якій зараз опинилася країна, і некерованості. Коли у нас президент України втік і, знаєте, залишив ці пусті приміщення, коли новий голова Служби безпеки заходить в таке важливе приміщення, там вітер гуляє, немає жодного заступника, те саме відбувається в інших відомствах. Насправді ми знаємо, що весь уряд після відставки Азарова, якого добилася так само Майдан, він
так само пішов разом з ним у відставку, вони є виконуючими обов'язків. Але де сьогодні знаходяться ці люди, які мають так само відповідати за законом за свої злочини, в першу чергу за те, що пролилася кров українців, цього ніхто не знає. Вони оголошені в розшук, і сьогодні проводяться слідчі дії нарешті відносно тих подій кривавих, які відбувалися в Україні. Я трошки про інше запитував. Чому Верховна Рада досі не усунула з посади Олену Лукаш? Ви знаєте, я хочу сказати, що дуже важливо, що Верховна Рада зараз займається в першу чергу тим, на що і дав мандат Майдан. Це формування нового уряду, який має складатися не з нових облич, а в першу чергу з тих людей, які зможуть змінити саму українську владу. І це є дуже важливим. І можна так ставити питання, що чому вони проголосували за відставку того, але тоді виникає питання, а хто стане на їх місце? А на їх місце вже має прийти коаліційний уряд. Чи потрібно з цим поспішати? Зволікати точно не можна. Не можна з цим зволікати. Але якщо ми на початку не узгодимо принципи, за якими має сформуватися коаліція, то отут от і буде оця головна помилка Майдану. Розумієте, у нас немає зараз 226 голосів опозиції. Да? На жаль, є ті люди, які працювали в партії регіонів, і от є ділема, як зробити так, щоб сформувати цю коаліцію в єдиному легітимному органі, який сьогодні є в державній владі, при цьому не забруднитися так, щоб туди не увійшли відверті негідники, які були причетні до цих кривавих подій. От є 160 опозиціонерів, є незалежні депутати, яких так само там разом на 190. Де нам ще взяти цих 40 голосів, щоб коаліція не викликала огиду хоча б в суспільстві, щоб нам дали той мандат допрацювати до формування нового уряду, провести президентські вибори. І те, що ця рада має бути розпущена, бо їй немає можливості ані моральної, ані законної працювати до кінця, це очевидно. Але все має статися в свій час. Дякую, друзі. Редактори мені підказують, що в когось включений телефон, прошу вимкнути, принаймні, якщо вони у вас є. Пане Степанович, чи ви ваш коментар щодо того, що один з найбільш одіозних міністрів, міністр юстиції, досі залишається виконувачем обов'язків міністра юстиції? І Рада, звільнивши одних, залишає на посадах таких, як Олена Леонідівна Лукаш. Я завідомо хочу наголосити, що я експерт. Я не буду в оркестрі, який тут буде грати, можливо, буду намагатися запропонувати свою незалежну професійну доповідь всім вам. Перше, мені здається, що власне всі хотіли, щоб у президентському палаці, як і в інших відомствах, гуляв вітер, і вони всі повтікали. Це було головне завдання революції – вигнати всіх. Отже, професійні політики, які є сьогодні у владі, зобов'язані були думати над тим, як швидко, не ночуючи, збудувати план першочергових заходів. Він є? Немає. Чому? Тому що політичний маніфест, який мав би бути озвучений у виступі Турчинова, який сьогодні очолює практично всі вищі посади в Україні, так і не прозвучав. Це було достатньо тривіальне звернення, дуже нагадувало всіх попередніх керівників держави, немає значення навіть в стилі цьому, в якому не прозвучали ключові меседжі, пов'язані з діями влади. Не прозвучало нічого того, що з правами свободи людини, Майданом. Не буду наголошувати. Не моя справа критикувати. Я лише констатую факт. Друга проблема. Мені здається, що треба визначити пріоритетні речі, які мають бути основними зараз. Які основні речі мали бути? Це створення дійсно Кабінету міністрів, але права пані Геращенко в тому, що це зробити неможливо реально. Чому? Тому що коаліція, згідно Конституції 4-го року, створюється на базі спільних ідеологічних цінностей. Їх не може бути, бо партія регіонів голосувала за диктаторські закони 16 січня. І з ними не можна створити ніякі ідеологічні спільні групи. Так, вони хочуть сьогодні, голосують, дають 300 голосів. Такого ще не було, результативного голосування за всі часи, за мої пам'яті у Верховній Раді України, і не буде, напевно, ніколи. Вони готові робити все. Отже, треба цей факт визнати, і, можливо, не морочити собі голову і не шукати, створити коаліцію, скільки вона не потрібна, так як саме питання легітимності є надто складним для дискусії. Скажу одразу, що все, що робить сьогодні Верховна Рада, це абсолютно легітимний процес, оскільки альтернативою є цьому лише вулиця. Отже, треба з цим змиритися, бо Конституція 10-го року, яка була скасовано і встановлено Конституційним судом одночасно, встановило взагалі нелегітимний порядок в країні. Все, що робив Янукович з владою, це все нелегітимно. Це можна визнати з точки зору сучасної юриспруденції. Одночасно не варто, мені здається, копатися у цих формальних казуїстичних моментах і доказувати, от тут не по регламенту, тут по регламенту.
Важливо приймати правильні політичні рішення. Чи приймає сучасна влада правильні політичні рішення? І так, і ні. Її не можна і звинуватити, але не можна і не критикувати. Я кілька смс зачитаю від наших телеглядачів. 067-215-6666. Коли наша країна добровольно відказалася від ядерного оружия, хто гарантував цілісність наших границ? Ну, відповім, Росія, Великобританія та Сполучені Штати. І Китай. І Китай. Ну, Степан Богданович краще знає, бо я ще тоді не був у великій політиці і великій журналістиці. Чому ви не можете забрати дачу Ющенка? Знак запитання. А чи шукають, вибачте, цю ненормативне слово Лукаш? Майдан – це мозок оновленої України. Коли відмінять пенсійну реформу, якщо затягнуть, народ повстане знову? Чому мовчать наші попередні гаранти Кравчук, Кучма і славетний Ющенко, який продав Януковичу владу? Я хочу поставити дуже просте запитання. Як, на вашу думку, має виглядати українська люстрація на сьогоднішній день? Пане Михайло, ваш коментар щодо, ну, справді, нових обличчя, того, що, ну, для мене була новина, що міністр юстиції досі на посаді, і так Верховна Рада голосує. Ми зараз у позафракційних запитаємо, як взагалі формується порядок денний, і хто ставить на голосування законопроекти, постанови, чи знайомляться депутати з цими документами. Але от ваш коментар щодо цього. Ну, спершу хочу наголосити, що фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», взагалі наша політична сила, питання люстрації піднімає вже більше 10 років. А ще не був в попередньому скликанні, коли був народним депутатом, він зареєстрував законопроект про люстрацію, який не був ухвалений. І, відповідно, це ключове є питання, ми з цим питанням йшли на вибори, а саме основне, що його зараз вимагає суспільство і час. Ми бачимо, наскільки дискредитували ряд себе політиків, чиновників і державних діячів, які дійсно є замарені не те, що корупцією, а практично по локіть в крові, і такі людям не місце буде займати найвищі державні посади. І тому цей законопроект, він вже є зареєстрований з нашої сторони, підготовлений. Я думаю, що ми в четвер його будемо розглядати, і я переконаний, що ми під нього знайдемо голоси. Це раз. І сьогодні дійсно нам потрібно оновлюватися, очищуватися, незважаючи на те, що ця система призвела до таких трагічних жертв, і вона, ціна свободи нам далася дуже дорого, але ми в честі вже тої Небесної Сотні і всіх постраждалих, тисячі там був скалічених, а нам є що кого пам'ятати, особливо я і втратив, і друга, і наша політична сила, 16 членів організації, у нас дуже велика втрата. І в їхню світлу пам'ять ми повинні зробити ці рішучі кроки, і тому я переконаний, що для цього в нас будуть голоси в четвер. Дякую. Анжеліка Лабунська, як зараз відбувається робота в Раді, на вашу думку? Ви знаєте, це те, про що ви сьогодні всі кажете, і те, що задають нам питання люди. Ірина, ви правильно сказали, у нас є 190 депутатів. От мені здається, що з депутатів треба зібрати погоджувальну раду і просто затвердити те, які ті питання, які ми повинні негайно прийняти. Тоді, відповідно до цього, розподілити між депутатами, хто чим займається. Хто займається законом про люстрацію, хто займається формуванням уряду, хто готує постанови. Повірте мені, якщо ми не покажемо, що хоча б 190 депутатів один одному довіряють, то я думаю, що ми не варті того, ми не варті тих втрат, які понесла Україна, і батьки, і близькі тих людей, які загинули сьогодні на Майдані. Дякую, Сергій Лабазюк. Прошу коротко. Однозначно, я також погоджуюся, що сьогодні нам і поспішати потрібно, але ми прийняли рішення на минулому четвергу, що будемо працювати безперервно. Через те, однозначно, що нам потрібно працювати сьогодні, можливо, цілодобово, приймати негайні рішення, але ні в якому разі не таким шляхом, як сьогодні ми спостерігали. Ми голосуємо, до кінця не знаємо, за що голосуємо. Вносяться питання, ми не маємо на руках законів, за які ми голосуємо. Тож це є проблема. Через те, рішення, що позафракційні разом з опозиційними силами сьогодні, і в принципі, в тому числі, нові позафракційні, які приєднуються вже сьогодні, потрібно, щоб приймали участь в погоджувальних радах, були в курсі, про які питання ставиться на порядок денний, і тільки разом, крок за кроком, вирішували ті проблеми, які є. Ми говорили тут, зокрема, і про люстрацію. Давайте подивимося, як має виглядати люстрація очима, ну, деяких рівненських громадян, мешканців міста Рівного. Зокрема, такий Олександр Білий прийшов, один з лідерів правого сектору у Рівному, прийшов на засідання Рівненської обласної ради з автоматом Калашникова, або, можливо, це була сайга, я не великий спеціаліст. Як він бачить процес люстрації в Україні? Ну, і я так розумію, що значна частина українських громадян, дуже значна частина українських громадян, його в цьому підтримує. Будь ласка, відео. Хто з вас хоче забрати мого автомата? Хто хоче забрати мене пістолета? Хто хоче забрати мене пістолета? Хто хоче забрати автомата? Хто хоче забрати мої ножі? Хто хоче забрати? Нехай прийде і попробуй забрати.
Так от я вам кажу, правий сектор носив зброю і буде носити до тієї пори, поки буде загроза нашій державності і нашому народу. Загроза закінчиться, зброя носити ми не будемо. Тому що ви думаєте, що помінялися одні свині біля корита на других? Це що, чимось помінялося? Нічого не помінялося. Не для того гибли люди, не для того ми замерзли на барикадах, не для того кров проливали, щоб дехто помінявся. Вчора цього вибитка Сеньку зупинив на народ, бо він їхав уже з мигалкою. Йому сказали, він ще почав фиркати, людям приїдь. Уже він же все. То прогнали одних, прожнемо і других, да? Вже Сенька кролик, подумав, що він цар звірей. Його місце на свиноферми серед кроликів, да? Я заявляю, якщо він так думає, що він буде вести себе так, як він веде до людей, то так не буде вести. Поставить і їх на місце, да? І поставить їх на місце, да? Я говорю, всі рівні перед Богом, да? І я скажу, як сказали американці, Бог створив людей різних, кольто урівняв їхні шанси, да? Я говорю, всі буде рішати. Той, курка тримає Калашникова. І в наші, я випишу його тільки тоді, коли в нас буде порядок в державі. Буде порядок. Буде створена муніципальна поліція, яка буде слідити на вулицях за порядком, за всім. У нас буде держава, да, все устаканиться, як кажуть. І буде порядок. І коли всі будуть рівні перед законом. Ну ось так, дякуємо колегам з Рівне 1 телекомпанії за це відео. Коли всі будуть рівні перед законом, коли цей момент настане. І взагалі, ваш коментар, пані Ірино, все ж таки, от люди достатньо агресивно настроєні. Справді, вони піймали, ну не піймали, зупинили самооборонці Арсенія Яценюка, який начебто виїжджав не з того виїзду з аеропорту і зробили йому зауваження. Ну і люди настроєні достатньо агресивно. Як їх заспокоїти зараз? Я бачу в цьому дві позиції, на яких я хочу заакцентувати увагу. Перше, політики дійсно мають усвідомити, що люди сьогодні відчувають, що це їх вистраждана кров'ю перемога диктатурою. І вони не дозволять новим людям у владі поводитися як старі. Не дозволять дійсно. І от ви знаєте, ви перерахували, ви задали от перше питання, чому там не прийнята одна постанова, потім перерахували ті смски, які вам приходять. Ми сьогодні виходимо з Верховної Ради, от так тисяча людей на тебе кидається. Коли буде прийнята той закон, пенсійна реформа, коли буде скасована, коли медична буде скасована реформа, то хочеться користуватися нагодою і сказати, дорогі, очевидно, що мабуть тому, що цей парламент весь час засідав у Рибака, у спікера на погоджувальних радах нескінченних і майже не працював, мало що було прийнято. Але робити все методами революційної доцільності – це знищувати нашу спільну отаку важку вистраждану перемогу. Має бути все це поступово. Абсолютно права пані Анжеліка, що закони мають тепер бути узгоджені, а не хто перший добіжить до сектору реєстрації, щось не реєструє. Ура! Давайте за нього голосувати. Нас є 190. Ми маємо показати єдність, таку, як показав Майдан. Це дуже важливо. І люди хочуть це нам сказати. Але інше питання, що вони це говорять в неєвропейський і некоректний спосіб. Очевидно, що якщо ми говоримо про повернення до євроінтеграції, то поводитися як мисливці в лісі, у тому, в Сухалучі, чи як вони називались, це неправильно. І я хочу так само, користуючись нагодою, звернутися. Рівень агресії, він і в нас великий. Ти заходиш в цю сесійну залу, бачиш кілька людей, і я дітей своїх не лупасю, а мені хочеться до кількох підійти і нашмагати їх по морді. Я вам чесно хочу сказати. Але це не означає, що це можна робити. Тому що ми маємо пригасити цей рівень агресії. Ми все-таки маємо склеїти цю країну. Ми маємо врахувати, що сьогодні є цілі території, яких залякують, яким розповідають жахи, що ми забороняємо російську мову. Ми маємо нести все-таки здорове зерно, атмосферу здорову, європейськість, і вона неможлива з таким брудним матом, з цими автоматами. Далі. Очевидно, що всі ті, хто причетні до крові, українців не мають бути покарані. Але, дорогі, давайте ми не перетворятися на Сталінщину і не втягувати в це родини. Ну, не винні родини цих беркутовців чи ще когось в тому, що робили їх люди. Вони і так покарані, ви уявляєте, як жити з таким гріхом, що їх батько когось вбив. Давайте не мучити їх, будь ласка. І це дуже важливо сьогодні про це говорити. І мені здається, що в цьому напрямку ми, жінки в політиці, робимо сьогодні дуже багато, тому що, от я хочу вам сказати, що на антимайдані в тих наметах, куди звозили оцих нещасних так званих прихильників Януковича, саме в наметах, не було жодного члена партії регіонів. Ми, жінки, туди ходили, іноді спілкувалися. Це була дуже важка розмова, але ми розуміємо, що вона потрібна, бо то теж Україна. Ми заходили, провідали в палатах беркутовців, тих солдатів ВВ, і там теж нікого не було.
І вони так само, в них сльози текуть, бо вони не розуміють, що ми хочемо. Чи ми злоєм несемо, чи щось позитивне. Тому сьогодні це дуже важливі речі. Я дякую вам за це запитання. От ми маємо переосмислити оце все спільне горе і виходити на те, як клеїти країну. Я єдине від себе одне зауваження, що на п'ятий день після зречення фактично Януковича від влади жодна людина ще не затримана за оце горе, яке ви розповідаєте. Степан Богданович, чи не втрачає зараз опозиція ініціативу? Я би прокоментував це більш жорсткіше. Я вважаю, що подібний романтизм край потрібний для стримування дійсно агресії. Але правильно, Єгор, ви сказали, що жоден не тільки не затриманий, не арештований, не оголошений як вбивця. Хоча всі відеоматеріали, всі, так би мовити, факти встановлені і відомі. І це шокує суспільство, оскільки ті, хто були на барикадах, вони просто пригнічені і розлючені. І тому стукають автоматами в залі обласної ради. А ті, хто сидів біля телевізора, я вам скажу, заглиблені в таку глибоку внутрішню драму від різних почуттів. Не думайте, що просто буде сидіти і дивитися, і розуміти твоє безсилля. А з другого боку, не можна зрозуміти, коли люди з обличчями стріляють чергами в беззбройних, абсолютно пацанів, дорослих, з тими іграшковими щитами. І вони сьогодні взагалі навіть не оголошені як злочинці. Чому цього не зроблено, не зрозуміло. Взагалі, чому не запрацював цей механізм? Справа не в тому. Це проблема того, що, не оголошені пріоритети розвитку. Я думаю, що будь-які революційні, скажімо так, представники влади чи коаліція має оголосити про пріоритет на місяць перший. І сказати, ми робимо цей місяць це. Ви думаєте, пані Ірино, що дуже важливо прийняти дуже багато законів і постанов? Ні. Ні, я так не думаю. Абсолютно величезна помилка наскердувати зараз купу нормативного матеріалу, який запутає вас всіх і заговорити цю проблему, без сумніву. Друге, а чому ви не вважаєте, що Погоджувальна рада має спочатку відбутися із командирами Майдану і з ним погоджувати всі питання? Я так чому, не вважаю. Чому виступ Турчинова не відбувся на Майдані, а відбувся по телевізору для всіх нас? Ви не скажете, чому? Ну, це запитання не по телефоні, вона не працює. Я експерт. Але коротка репліка, тому ви не ображаєтеся, я дуже прошу. Ви не ображаєте мене, я експерт. Серйозні дуже речі. Пане Степане, дайте відпустити. Ви сказали дуже серйозні речі. Знаєте, я вас дуже прошу не танцювати на кістках, бо це небезпечна тема. Чому? Зараз я скажу, в чому. Ви абсолютно праві в тому, і це є вимога всіх нас. Чому? Почати, чому танці на кістках? Я скажу, чому. Не, зараз я скажу, в чому. Да. Що начебто не оголошені в розшук ті, хто були причетні до вбивства. Не оголошені. Значить, керівники силових відомств офіційно вчора були призначені. І тільки вчора почалося розслідування офіційно цих людей. Якщо ми говоримо, що ми починаємо жити в країні, де є закон, то тільки вчора були вилучені кулі з міліції, з лікарень, з оцих понівечених тіл. Тільки вчора почалися опрацювання документів офіційно. І ми вимагаємо, опозиція і незалежні депутати, так само тут ви праві, що якнайшвидше має бути проведено розслідування, встановлені прізвища, оголошені. Ці люди мають бути оголошені в розшук, приведені в суд, проведено чесне слідство. І, знаєте, вони мають понести величезне покарання. Але я не погоджуюся, і мої колеги так само, коли сьогодні ви, знаєте, вибачте, будь ласка, так само дуже мало засуджували попередню владу, а сьогодні, коли нова команда чому тільки прийшла, за день ви говорите, будь ласка, де ці люди? Янукович оголошений в розшук. Ви ображаєтесь на мою позицію? Я давайте не ображаюся, я просто хочу сказати, що ми з вами маємо бути союзниками в тому, і тут я з вами погоджуюся, що протягом місяця мають бути ці люди. Люди не просто встановлені їх прізвища, а знайдені, і має бути оце розслідування вже. Пані Ірино, я професійний криміналіст. Я вас зараз. Я професійний криміналіст. Добре, Анжеліка Лабусь. Фахівець, пан Гавриш, я вас дуже прошу згадати, що ви ще юрист. Не напружуйте ситуацію, не танцюйте на кістках. Я вас дуже прошу. Ви дуже добре знаєте, пані Ірина тільки сказала про те, що керівники були призначені вчора. Що коли люди на керівних посадах приходять до Генеральної прокуратури, приходять до Служби безпеки, коли вони приходять до Міністерства внутрішніх справ, нема слідчих, нема заступників, кабінети замкнені. Ви ж фахівець, ви ж дуже добре.
добре знаєте, що не генеральний прокурор, що не міністр, а слідчі де? Спочатку треба отримати керівництво, знайти слідчих. А скажіть мені, будь ласка, чому ви не ставите питання і не засуджували тих, хто були при владі, а слідчі дії, хоч одні проведені? Коли Вербицького було вбито, коли було викрадено Булатова, питання на сьогодні... Я від себе скажу, що Степан Гавриш завжди займав критичну позицію щодо влади, навіть ще за влади Януковича в нашій програмі. Одну секунду. Добре, друзі. Він забрав 74 справи, в яких був тільки папірець, один постанова, ні одної слідчої дії. Я кажу те, що кажуть люди всі. Ви знаєте, що за один день це не робиться. Треба заспокоювати суспільство. Ви на вибори зібрали. Так ви це відверто кажіть. Послухайте мене, я професіонал, я працював, я професійний криміналіст в минулому, я почав працювати слідчим. За день можна оголосити ці справи? Ще раз хочу сказати, фотофактів, розслідувань журналістів, які існують, є достатньо для того, щоб оголосити підозру будь-кому з цих людей. Ці люди після ваших розмов давно вже втекли і сховалися. Злочинця треба ловити по гарячих слідах. Друзі, дякую. Пані Анжеліко, зараз ми будемо мати можливість, будь ласка, займіть свої місця. І пан Головко, і пан Анжеліка Лабунська, будь ласка, до пюпітрів. Поки ви йдете, я зачитаю кілька смс. Може бути, снайпери Царьова і є ті убійці Майдана і Януковича у Нього? Чому ніхто не перевіряє цю версію? Ну, відомо, що снайпери охороняють будинок Царьова у Дніпропетровську. Мер Львова, кандидат в президенти, правий сектор власті, Нікінаха, молодой менеджер, Добкіна, Пацут, регіони комуністів запретіть, ЦВК змініть, підпис Миколаїв. Щоб зняти напругу на півдні, потрібно негайно вести просвітницьку роботу по телебаченню про цілі Майдану і про діяльність Януковича, Єфремова, Колісніченка, Добкіна, Кернеса та інших за 20 років в Україні. Новини для Росії повинні дублюватись на російській мові. І далі Єгор задає вопрос, як бути ситуація в Криму. Спасибо, з уваженням, Михайло. Давайте подивимося, що відбувається в Криму. В Сімферополі проросійські сили заблокували кримський парламент, вимагають провести референдум про незалежність, звернутися до Росії. Олексій Чалий, місцевий підприємець, ймовірно, з російським паспортом, обраний головою ради із забезпечення життєдіяльності Севастополя. Давайте послухаємо його і подивимося, що зараз відбувається в Криму. Будь ласка. Он и так в этом плане защищен, хотя я считаю, что недостаточно, неудовлетворительно. То есть блокпосты на дорогах стоят, милиция выставлена и так далее. Другой вопрос, чему она способна противостоять и на какого потенциального противника можно рассчитывать, а то, что как бы на Восточной Украине вот наступление, которое неконтролируемые силы из центра Запада ведут, оно сейчас перекинулось на Восточную Украину, это правда. Я бы все не сводил, кстати говоря, только к проблеме, так сказать, блокпостов. И ведущие экономические проблемы, они как бы менее острые, вот, тактически, да, никто никого не режет и так далее. Но они же бьют по гораздо большему количеству людей при этом. На сегодня есть некоторая экономическая система, она каким-то образом организована, понимаете? Она все как бы нацелена на то, что нацелена. Нацелена в том числе на взаимодействие экономическое, полную связь с вот этой как бы новой властью на Украине, которая, ну, вообще говоря, нелегитимна сегодня, да, и внутри которой по-прежнему продолжается борьба. И конфигурация этой системы еще до конца непонятна. Це один з лідерів севастопольського сепаратизму. А в мене одне просте запитання. Ще один лідер партії «Родина», прихильник російської ідеї, Ігор Марков. З'явилася вчора пізно ввечері інформація про те, що ви повернули йому мандат. Верховна Рада своєї постанови. Будь ласка, дайте просту відповідь. Повернено мандат Маркову чи ні? Адже його раніше заарештували, затримали, потім заарештували за участь в масовому побоїщі бійці. Він побив прихильників партії «Свобода» ще влітку 2007 року. Пані Анжеліко, чи повернений мандат Маркову чи ні? Знаєте, я не голосувала, я не була присутня. Може, я десь не бачила цього голосування. Я знаю, що у нас було голосування якраз по повернення мандату Балозі Домбровського. Прізвище Маркова я не чула. Знаєте, його там і не було. Його там не було. Це було рішення розпорядження. Я не знаю, хто готував розпорядження. Знаєте, з одного боку здається, що я ставлю питання, які не на часі. А от ви дуже добре підняли те питання, воно йде послідовний зв'язок.
Скажіть мені, будь ласка, от я теж каюсь перед людьми, що я теж піддалася революційній доцільності. Я не знаю, хто вніс проєкт про скасування закону про мови. Знаєте, мені вже стільки залили сала за шкіру, що я начебто за нього голосувала, що я просто нажала кнопку «за». Але я вважаю, що ми депутати Верховної Ради України, що ми повинні розуміти, що в нас є не тільки не Західна і Центральна Україна, що в нас є ще Схід, у нас є, вибачте мене, Крим, що ми сьогодні, в ці дні, коли країна дійсно не розуміє багато хто людей, що відбувається, ми в парламенті не повинні ставити закони, ми не повинні ставити питання, які роз'єднують Україну. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що людей розлючує те, вони дійсно, вони хочуть побачити, що винні будуть покарані, і ми повинні показати, що ми це робимо все сьогодні. І я вам хочу сказати, що було відповідно до Римського статуту, відповідно до частини 12.3, було проголосована сьогодні заява для того, щоб, я вам хочу сказати, щоб не одна людина, яка скоїла злочин, вона не піде відповідальності. Будуть передані документи до Гааги, це військові злочинці, їх будуть шукати по всьому світу. Навіть якщо хтось кудись втік, ви їх все одно знайдуть. Але я знову хочу поставити питання до сьогоднішньої більшості. Ви думаєте, людей не лютує? Чого ми Верховну Раду на півтори доби закрили? Чому ми не працювали сьогодні півдня? Що ми будемо робити завтра? Я розумію, в них теж є якісь невідкладні справи. Але чому ми не з'ясуємо, які питання першочергові? Чому ми всім депутатам не поручимо сьогодні одному один закон голосувати, іншому займатися притягненням до відповідальності, третім займатися законом про люстрацію. Про що ми казали? Ви думаєте, ви знайдете в Раді в четверг 300 голосів під закон під люстрацію? Я не думаю, що депутати, які його не читали, а може, вибачте мене, ви написали, що там люстрація така, як нам тільки показували по телевізору. Я не маю права вас звинувачувати. Але депутати повинні бачити порядок денний. Для того, щоб натискати кнопки закони про мови, щоб в нас не було такого Криму, щоб в нас був спокій у всій країні. Я розумію, що, да, я, знаєте, я розмовляю на українському язикі, тому що я государственний служащий, ну, я київлянка, я училась в русской школі. І я вам теж хочу сказати, що був великий перекос, коли в 2005 году учебники, извините, Пушкін на український язик переводился, и люди читали. Ви думаєте, це прийме Донецьк? Ви думаєте, це прийме Крим? Я державна людина, я розмовляю вільною українською мовою. Пані Анжеліка, але ми... з іншого боку, Сашко Білий це прийме в Рівному, те, про що ви говорите? Ну, я... Ні. Це те, про що як, я кажу. Як ситуація виходить? Закон виходите? Один для всіх. Якщо людина, сьогодні в Севастополі збирається 10 тисяч чоловік, і вони кажуть, що ми обрали мера, але він громадянин України, і нам не цікаво, що робиться в країні, вони налякані, вони не знають. Вони їм, вибачте мене, засоби масової інформації, що вони чують? Прийдуть бандери, всіх заставлять розмовляти українською мовою. Дивіться, вони ще тільки прийшли, вони вже закон про мову відмінили, вони те роблять. Ми всі політики, журналісти і люди відповідальні сьогодні повинні заспокоювати суспільство. Друзі, я... Але не балачками зрозуміло. Я закінчу, я отут... а діями. Пані Жилько, я в інтернеті просто знайшов, от я так розумію, що це розпорядження голови Верховної Ради України. Ви, народні депутати, перевірте, будь ласка, номер 116 від 22 лютого 2014 року про скасування розпорядження голови Верховної Ради України про припинення виплати заробітної плати народним депутатам Балозі, Домбровському і Маркову. Ну, йдеться про те, що але на раду це підпис засідання, це Олександр Валентинович Турчинов, голова Верховної сьогодні Ради ми України. Ми поставили це питання, бо це засідання вів пан Кашулинський, і там прозвучало два прізвища. Прізвище Марков, це треба сьогодні, тобто, щоб ми... це розпорядження номер 116 від 22 лютого, це фейк? Знаєте, це підробка? Зараз знову того, що ми вже довго говоримо. Дійсно було таке, що озвучили з трибуни два прізвища, а залу хтось сказав, а Маркова ще потрібно. І було сказано, що і Марков там буде. Ні, і от відповідно ми отримаємо сьогодні результат, що на словах де був, а документу не було. Ну ви народні депутати, будь ласка, ви можете знайти цей документ в канцелярії Верховної Ради. Ну на відміну від нас, журналістів, нам це складніше зробити. Я дам вам відповідь. Шановні товариство, шановні телеглядачі,
речі, насправді ситуація була наступна. Ми дійсно в постанові проголосували про повернення мандатів тільки Домбровському і Балозі. Прізвище Маркова ніхто не зачитував і воно було не озвучено. А розпорядження – це розпорядження голови Верховної Ради України. Я тобі думаю, вам доцільно безпосередньо спитатися нього, чому… Ні, я думаю, нам, депутатам, депутатам запитати, так, всім, а не разом, журналістам. Ну, ми я це зрозумів. Сьогодні зробили. Тобто і ми це запитання до кінця. Можна я завершу? Ми запитаємо і, звісно, вже вияснимо, чому питання постало по Марку. Ну, я вам скажу наступне, що не переживайте. Я думаю, що ми зараз підготуємо ряд депутатських запитів в Генеральну прокуратуру з приводу і порушення по Маркові кримінальних справ, особливо тих, які йому причетні до побиття, насилля в Одесі і свободівців, і націоналістів, які виступали за підтримку десь національних питань. Я одне ще з повідомлення прес-служби партії «Родина». У партії «Родина», лідером якої є Марко, сподіваються на його вихід із в'язниці найближчим часом через рішення парламенту про повернення йому депутатського мандата. І далі цитата. Спікер Ради Олександр Турчинов підписав розпорядження про відновлення в правах народного депутата, лідера партії «Родина» Ігора Маркова. Якщо точніше, своїм розпорядженням Турчинов скасував рішення попереднє ухвалене колишнім спікером Рибаком, за яким картку депутата Маркова заблокували і припинили нараховувати йому зарплату. І оскільки картку для голосування і зарплату нардепа може отримувати тільки народний депутат, то фактично Ігор Марков тепер офіційно визнаний депутатом Верховної Ради, має бути негайно звільнений з-під варти, пояснив адвокат Олександр Казарновський. Ось так, ось така можна інформація. Тобто я пропоную, я думаю, що це питання навіть не буде обговорюватися. У нас є підтримка і в сесійній залі, і ми вважаємо дійсно Маркова злочинцем, бандитом, який вбивав і бив, катував українців, патріотів, які відстоювали національні питання. Тому ми будемо мати, дамо доручення прокуратурі генеральній, хай вона його справу розглядає, і, думаю, підніме питання про скасування недоторканності безпосередньо з Маркова. Це раз. А тепер щодо питання, яке ми обговорили тільки що по ситуації, яка в Криму склалася, і питання мови. Пані Анжеліка, яку ви озвучували. Я хочу сказати, що закон про мову, який був ухвалений в 2012 році, в брутальний спосіб є антиконституційний і з порушенням регламенту і всіх інших норм, які спричинив масові протести по всій Україні. Той же самий загиблий член організації є мій товариш Олександр Капініс, який 16 днів голодував біля українського дому, і за це його було вбито на Майдані. Я думаю, це в честь всіх якраз тих патріотів, які і ці питання теж для них було одним із самих основних. Ми його відновили справедливо. Раз. Другий момент. Ми готові, ми зараз про це говоримо, що сісти спільно для напрацювання закону про мови. Бо ми зараз повернулися до 89-го року, ще за часів Шевченко, так, який був закон ухвалений. І, відповідно, тому нам потрібно зараз ухвалити новий закон про мови, де будуть враховані якраз інтереси національних меншин. І, до речі, в нас є зареєстрований теж законопроект, який передбачає інтереси національних меншин, і там стосується і щодо Криму, і це татарів, караїмів, і всіх національних груп. І тому, як забезпечити розвиток їхньої мови, як дати можливість навчатися дітям їхніх мов, національних меншин. І тому ці всі питання, вони будуть врегульовані. Дякую, нас мало часу. А скажіть мені, будь ласка, а якщо будуть, не дай Боже, трупи, якісь зіткнення у Харкові, у Донецьку, я у Луганську, ще десь? Які трупи ви зіткнення? Подивіться, а в мене є, влада, в мене вже є теж запитання. Ви неправильно поставите. Я вас не перебувала. У мене теж є запитання. Скажіть мені, будь ласка, я вважаю, що треба присікати певні речі юридичними методами. Чому у мене теж є питання? Чому сьогодні немає кримінальних справ за сепаратизм? У мене теж є питання. Я вам даю відповідь. А те, що ми, я вам хочу просто нагадати, ми парламент всієї України. Сьогодні важкі часи переживає вся Україна. Сьогодні люди, як спічка. От щось кинеш, що одні, що другі, що треті. Просто полум'я йде. Ми в парламенті повинні показати єдність. Давайте і не піднімати ці питання. Жити. Я не перекручую. Я вам скажу, що ви перекручуєте. Знаєте чому? По-перше, тому що в нас між українцями ніякого роз'єднання немає. Немає. Українці визначають, що вони хочуть жити в одній українській державі. Ми є один народ і нічого нас не ділить. Нас ділила між українцями. Це була бандитська влада Януковича і український народ, який постав проти цього режиму. Януковича ми усунули. Тепер а ви вважаєте Пушкін українською мовою, це нормально? Послухайте, і ви
ви не перекручуйте факти. Ми зараз не говоримо про те, щоб перекладати Пушкіна українською мовою. Ми говоримо про те, що скасувати незаконні закони, які були ухвалені ще попередньою радою. Це раз. Другий момент. У нас немає більш важливих справ? Є важливі на справи, але це було питання важливе, тому що це питання узгодженого порядку денного. Ви за нього голосували. Це питання. Люди проливали кров, віддали своє життя. І в честь повагу до них, отих тої небесної сотні. Я проголосувала. Ми проголосували. Ну і тоді, значить, мовчіть. Це раз. Так не можна. Так ставити перекручувати. А може ви мене ще підете в туалет, поб'єте, як мого колегу Донія? А тоді ви будете дивитися отакі кадри з телевізору? Скажіть мені, будь ласка. Що ви пропонуєте? Якщо ви не підтримуєте це... Коректно ставтеся, будь ласка. Будь ласка, тоді ви. Якщо ви не подумаєте, не голосуйте, як вам не підходить таке голосування. Коли ми представили це питання... Ви мене вибачте. Я хочу знати, про що я буду голосувати. Мені треба визначитися для себе, а не казати, що це політична доцільність. Цей закон, скасування цього закону. Хочете, я зараз озвучу той законопроект, який я сьогодні отримала. Крім того, щоб повернути, вибачте мене, всі погодження на всі посади на комітети, починаючи з усіх, я якщо є в Верховній Раді, його знайду, я сьогодні людям вилежу його сьогодні взагалі в Фейсбуці. На жаль, я його залишила. І коли люди почитають, що ви сьогодні нам роздали в залі, щоб ми голосували, я не знаю, хто роздавав. Так от питання, хто в нас роздає? Хто в нас взагалі? Ви як депутат, такі самі як я, на сесії Верховної Ради, запитайте голови Верховної Ради, парламенту, і спитаємо разом, ви, я, хто розуміє, хто готує порядок денний і так далі. Показують, вибачте мене, автомати. А в мене теж є питання, чому ми все мовчимо? Ми в пресі бачили, що наші колеги вдвох побили нашого колегу ще одного. Так ми в якій спокій в державі? Справді, Олександра Донія було побито в туалеті парламенту представниками свободи, начебто побито. Я можу підтвердити, я його товариш, і дійсно було так, за те, що він день перед тим в Фейсбуці виклав свої якісь думки. Його зайшли нагло в туалеті двоє, це чисто навіть не по-мужськи. Якщо вже так питання стояло, що ви чимось там незадоволені, ну йдіть один на один спілкуйтеся. Це депутати, це сьогодні приклад для всіх громадян України, мало би так бути, зайти і ганебно побити, він зараз в лікарні, в нього струс мозку, і це правда. Та ви на себе подивіться. Ми на наступний день зверталися до колег з партії. Пане Михайло, даю пояснення. Спершу, те, що ситуація по Донію. Ну, по-перше, Доній – це та людина, яка відверто блюзнірське, десь хамське ставилася до першого членів Майдану. Людина, яка зрадила Майдан в тому розумінні. Я вам дам відповідь. Він не по-хамськи, ніколи ставився до Майдану. Я завершу, я перепрошую. Він, який проголосував в той час, коли стояв Майдан, за бюджет 2014 року, де ми виділи 18 мільярдів в тому бюджеті на внутрішні війська, на міліцію, і збільшили фінансування міліції. Перепрошую, я завершу, я вас не перебивав. Ви мені всі ставите запитання і не даєте висказатись. Так неправильно. І він, відповідно, проголосував за те, щоб збільшити фінансування правоохоронного органу на 2,5 мільярда. За ті кошти були куплені патрони, зброя для МВС, для Беркуту, які потім вбивали наших майданівців і наших героїв. Оце є правильно? Неправильно. Сергій Дідич, член організації «Свобода», який копняками вигнав Донія з барикад за це голосування бюджету, загинув на Майдані. Загинув. І тому, відповідно, він після того обзиває таких людей, як Сергій Дідич, різними словами, то ви як вважаєте, він не мав права отримати? Звісно, що мав. І це правильно. Тому що як чоловік... Не ставте питання, що кожного можна заходити вдвох бити в туалеті за те, що він щось сказав, вибачте мене. Богу, ви ж не знаєте. Він отримав по заслузі, тому що так себе вести не можна. Не можна плюндрувати честь. Якщо сьогодні ми в парламенті будемо ставити питання, що ми можемо йти бити ногами людину в туалеті, то завтра на вулиці люди будуть мати право бити, вбивати. Не можна плюндрувати честь, які боролися з Україною, віддали за неї життя. А після того ганебно їх обзивати. І на завершення він не проголосував. І покажемо приклад всій Україні, про який ми говорили. Дякую, друзі. Будь ласка, займіть свої місця і запрошую до слова пана Лабазюка. Будь ласка, Сергію. Пане Смане, але коротко, бо пан Сергій ще не мав слова. Шановні колеги, дуже маленька репліка. Перше, я не знаю, чи маю право говорити власну думку, щоб мене не побили тут, бо я відчуваю так, що критику нова влада, як і стара, не любить. Друге, ви не забули, чесно, що ви законодавці, шановні колеги. Про що ви говорите?
Ви не забули, що ви законодавці, ви маєте людям пояснити, що буде робити Верховна Рада, яка її політика і стратегія розвитку української держави після революції. Пане Степане, ну я від себе додам. Ну можна по-різному ставитися. Я до Олександра Дунія, але я точно знаю, коли він приходив у нас на ефір, від нього завжди пахло революцією. Він завжди приїжджав до нас з Майдану. Голосував разом з Рівнами. Можливо, ну, але я точно знаю, що парламент це не місце, де з'ясовувати можна стосунки шляхом кулаків. Це точно не боксерський ринг. Ну, напевно, всі з цим погоджуються. Пане Сергію, вам слово. Шановні колеги, от сьогодні, скільки б ми яких питань не піднімали, як на мене, основне є те, що ми повинні людям говорити правду. І правда сьогодні заключається в тому, що дійсно ми повинні аналізувати, що відбувалося. Ми прийняли рішення працювати без вихідних, без перерви. І сьогодні ми неодноразово піднімали питання, як приймаються закони останні декілька днів. Якщо сьогодні лідери не вийдуть, керівництво не вийде до людей і не скаже правду, що всі закони і відміну пенсійної реформи і ряд інших неможливо буде прийняти, тому що ми згаряча можемо наприймати під тиском людей, а тиск людей, те, які ми сьогодні дивилися, він має місце і має на це право. Тому що дійсно в людей переповнені емоції, загинули люди, і вони мають право на їхні емоції. І люди сьогодні не вірять правоохоронним органам, не вірять всьому парламенту без виключень. Чи це бивша партія регіонів, чи це опозиція, чи позафракційні, не вірять всім. Но ми повинні звернутися і сказати правду, що змінити все за короткий термін буде неможливо. Краще жити прямо завтра вже не стане. І якщо ми будемо приймати всі закони як-небудь, не читаючи, буквально пройде 2-3 місяці, знову буде нова революція, буде нове незадоволення новою вже владою, незалежно від того, хто до неї прийде. Через те наше завдання основне – читати, що ми приймаємо, розглядати, взяти рішення, відповідальність на себе всім депутатам. Ми сьогодні не повинні ділити залу на тих, хто був, хто є. Добре сьогодні те, що голосуються закони 300 і більше голосів. Але ви правильно сказали, не факт, що це буде і далі так, тому що сьогодні, будемо відверто говорити, є страх. Сидять депутати в парламенті, бояться, як вийти, бо сьогодні ми сидимо, а нам телефонують, говорять, що віселицю ставлять під Верховною Радою, будуть там вішати депутатів. Заклики, які щодня добре. Є. Ні, ну, добре чи не добре? Влада має боятися народу. Шановний колега, це не є добре. Добре те, що сьогодні влада повинна зрозуміти, що її обирали. Я молодий. Політик. Я до того не працював на державних посадах, я займався сільським господарством, я підприємець, я рік працюю в парламенті. Я шокований був весь той рік від тої роботи, яка відбувалась, і я в страшному сні не міг собі подумати, що я буду в парламенті тоді, коли будуть вбивати людей, коли прийдеться голосувати за такі рішення, як ми голосуємо на сьогодні, чи голосували декілька днів тому. Але маємо вже катастрофічну ситуацію, як і в політиці, так і в економіці. І повинні сьогодні людям відверто сказати, нам потрібно прийняти уряд, призначити якісний, професіоналів, а не політичний просто уряд, для того, щоб там прийняти рішення під наступні президентські вибори. Однозначно сьогодні люстрація і всіх поголовно. Але в які періоди, крок за кроком, що ми повинні зробити? І саме основне, відверто людям говорити правду, що всіх рішень, відмінити пенсійну реформу, про яку сьогодні вимагають, але ми ж бачимо, що окремі політики для того, щоб, знову ж таки, заробити політичний бал, несуть якийсь законопроект до трибуни, розуміючи, що він голосуватися не буде. Він перекладається на завтра. Наше завдання – змиритися з тим, що ті, хто приходили в парламент, можливо, для лобіювання власних інтересів, їм не місце. На наступних виборах виборці зроблять їм оцінку. Людям на Майдані наше завдання, саме парламенту, так як ми в свій час – шкода, що запізненням, але взяли на себе відповідальність. І почалася відповідальність тих 10-15 депутатів, які закликали всіх прийти в сесійну залу. Прийшли разом опозиційні всі сили, позафракційні. Велика частина регіоналів, також сьогодні маємо це говорити людям, вони прийшли. Шкода, що ми вівторок не запрацювали, і що саме голова Верховної Ради не взяв на себе відповідальність, не чекаючи, бо люди, напевно, того не знають, що голова Верховної Ради сидів 4 години на телефоні, чекав, коли президент підніме на нього трубку і дасть вказівку, як робити. Парламент – це те місце, де повинні були прийматися негайні рішення. Ми позафракційні з перших днів, коли 29-30 листопада розігнали Майдан, ми закликали, давайте рішення тільки залежить від нас. Як ми повернемо ті обставини в країні, так воно і буде. Майдан нам не вірив. Тому що і опозиційні лідери, і регіонали десь зустрічались, говорили. Ми декілька днів підряд вже говоримо про те, що досить кулуарних домовленостей. І відбувається та ж сама ситуація. Тут озвучує Турчинов, що все в залі,
оголошується все ж таки перерва на 2-3 години, залу всі пропали. Дякую, нас мало часу, друзі. Давайте подивимося одне відео. Ми хотіли ще подивитися Михайла Саакашвілі. Він радить Україні, як вести себе з Росією, аби Росія не відібрала в Україні Крим. Це вже дивитися не будемо. Одне приємне відео я знайшов для себе 22 числа, це в суботу. Відбувся матч з регбі у Тбілісі, я так розумію, в Грузії. Розіграш Кубок Європейських Націй. Грузини грали з Росією. І під час, ну, по-перше, всі трибуни були в синьо-жовтих кольорах. Люди тримали, грузини тримали український прапор. І коли заграв гімн Радянського Союзу, тобто нинішній гімн Росії, грузини почали скандувати «Україна, Україна». Давайте послухаємо, як це, і побачимо, як це відбувалося. Ну, ось так, слава Україні було на трибунах грузинського стадіону. Скажу, що грузини виграли цей матч з рахунком 36-10, виграли у росіян. Ну, а тепер останнє слово, будь ласка, Ірина Геращенко, про перспективи роботи в Раді. Що буде завтра, післязавтра і до кінця тижня? У четвер буде озвучено формат коаліції вже поіменно і буде обрано новий уряд. І цей день, я так розумію, політичні сили і позафракційні взяли для того, щоб оці провести останні консультації, тому що ті люди, дійсно, які мають бути в уряді, кілька критерій. Вони не повинні бути популістами. Дуже важливо, от говорили, що немає програми. Це неправда. Програма озвучена. Ця Рада повинна, по-перше, зробити все, щоб в Україні нарешті відбулися чесні вибори за останні 4 роки, яких ніколи не було після президента Януковича, коли він прийшов до влади. Друге, ця Рада має зробити все для того, щоб було відновлено європейський вектор України і щоб відразу після інавгурації нового президента було підписано угоду про асоціацію. І тому маємо прийняти за ці 3 місяці ті закони, які цей закон про прокуратуру в другому читанні, це і відновити незалежність суддів, які є важливими для євроінтеграції. Так само ця Рада в першу чергу має передивитися бюджет України, в якому в цьому катастрофічній економічній ситуації виділити все-таки гроші на соціалку, забравши їх від тих Беркута, Орлов і інших, які мучили українців. Дякую, це першочергові задачі. Степан Гаврич, будь ласка. Але коротко. Мені надзвичайно важко коментувати ситуацію, яку я сьогодні чую, зважаючи на те, що ми займалися всім, не проговорили про самі головні речі. Ну, наприклад, чому до цього часу не прийнято рішення про аудит фінансів України. В якому стані ми знаходимося? Яке переписання бюджету? Про що ми говоримо сьогодні, коли ми не володіємо темою не тільки там монетарної політики, але розуміння того, які гроші України, які не може бути. Друга проблема пов'язана з тим, що завдання цієї Верховної Ради – це перезавантажити країну, запустити нові процеси. І я, як і не почув, так і не треба виправдань, я розумію, що ми всі виправдовуємося. Немає жодної програми розуміння того, що буде робити ця Верховна Рада. Добре, вибори до Верховної Ради на яких принципах? Який закон? Буде новий закон, старий закон, закриті списки, які саме корупційними за всю історію взагалі політичних систем. Я вважаю, що мова йде про те, що сьогодні треба розмовляти мовою експертною, найперше, законодавчою і політичною мовою. Потрібен політичний маніфест, чітке розуміння того, що таке люстрація. Не лякайте людей, виступіть з принципами люстрації, також з принципами амністії для тих, хто був байдужим або мав якісь відношення, але готовий працювати з новою владою. Дякую, Михайло Головко. Хочу сказати, що генеральний прокурор Олег Махніцький, звісно, вже порушив справу про те, що подав в розшук президента Януковича колишнього, який зараз перебуває невідомому де. І, звісно, що питання будуть неодмінно порушені. Всі кримінальні справи про всіх зачинщиків, організаторів, які давали команди вбивати людей. Це раз. Друге, в нас найбільше зараз важливе питання – це є стабілізація ситуації в Криму, тому що ми бачимо, що Росія повним ходом намагається схитати там ситуацію, вони роздають зараз паспорти масово, вони зараз підбурюють сепаратистські настрої, і звісно, що ті всі особи, які десь залучені до цього, вони повинні бути покарані, і кримінальні справи будуть про них порушені. І саме на завершення хочу сказати, ну, вибачте перед паною Анжелікою, але питання мови для нас є принципове. За це питання люди віддали своє життя. Я прошу поважати тих героїв, які за це питання віддали життя. Анжеліка Балабунська, будь ласка. Я вас дуже прошу, не спекулюйте на цьому. Я теж голосувала. Я
українка і нікуди не збираюся їхати. А я, знаєте, що вважаю, що саме головне? Щоб ми своїми не балачками, а діями отримали хоч от стільки довіри у тих людей, які чекають від нас дій, а не розмов. Всі вже настільки втомилися, що вже настільки люди не вірять політикам, що чим більше ми сваримося з вами, чим більше ми з'ясовуємо стосунки, тим більше отам людей, які нам не довіряють. Ми можемо казати ще за що завгодно, але тільки дії, тільки дійсні кроки і не робити половинчатих. Ми сьогодні призначили вибори в Києві. Чому ми не прийняли закон про два тури? Ми ж знову будемо мати гречку. Оце про те, що я кажу. І вам запитання. Чого ви не били морди депутатам партії регіонів, коли вони не так голосували? Дякую. Сергій Лабазюк, будь ласка. Я і мої однодумці позафракційні, ми сьогодні однозначно прийняли рішення, ми готові працювати в коаліційному уряді, ми не претендуємо на крісла в уряді і тим більше і не просимо цього. Єдине, що вимагаємо сьогодні від лідерів опозиції, всі представники, які будуть йти в уряд, вони повинні бути погоджені з представниками Майдану, що ми знову не отримали в четвер негативної реакції. Давайте терміново призначати професійний уряд, брати на себе відповідальність, ту, яку зобов'язані всі ми взяти, і зробити так, щоб, звичайно, за день, за два нам люди не повірять, а щоб за якийсь короткий термін, все ж таки, бо у нас довго терміну немає, люди відчули покращення, те, яке буде зроблене саме цим новим урядом, можливо, на базі старого формату. І якщо люди сьогодні говорять про перевибори, ми не повинні відхрещуватись, перевибори парламенту повинні бути, і кожному з нас люди дадуть оцінку наступних виборів. Дякую. На жаль, ми не дочекалися Ольгу Сікору, представницю «Батьківщини». Запросимо її наступного разу в нашу студію. Зачитаю одне смс на завершення. Якщо почали робити ревізію партії регіонів, то зробіть її у Кравчука, Кучми, Ющенка і у всій нової власті. Це буде справедливо. А то вони всі оказались білі і пушисті. Бог їм суддя. Дуже сподіваюся, що так і буде. Я перепрошую, що всі смс ми просто фізично не можемо зачитати в нашій програмі. Це було сьогодні про головне. Зустрінемося завтра, як завжди, о 20:00. З вами був Єгор Шишеринда. Дякую всім. Залишайтеся на ТВ.